На Харківщині російські війська, ймовірно, зайшли у село Табаївка та намагаються просуватися далі. Про це написали аналітики проєкту Deep State в Telegram. За їхніми словами, в оперативно-тактичного групування «Лиман» стоїть вибір. Або ризикувати і стерти резерви для відновлення позиції, або стабілізувати лінію зіткнення та закріпитися на нових позиціях. І будемо обговорювати цю тему з Андрієм Харуком. Він є професором Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пане Андрію, дякуємо, що доєдналися до нас. Слава Україні! Добрий вечір. Героям слава. Така ситуація на Харківщині, про яку зараз повідомили, наскільки вона може загрожувати обороні, зокрема, Куп'янська? Ситуація сама по собі, вона загрожувати не може. Тут все залежить від реакції нашого командування на цій ділянці. Чи зможе воно ефективно і швидко локалізувати, да, ось цей успіх нашого противника, відповідно, не дозволити йому розвинути, да, якісь наступальні дії. Ну, тут знову таки ми маємо справу з дуже багатьма невідомими. Якщо там, скажімо, сили противника оцінити приблизно ми можемо, то які резерви має наше командування, зрозуміло, ми цього знати не можемо. І слава Богу, що ми цього не знаємо. Відповідно, і спрогнозувати напрямок і розмах дій нашого командування в цій ситуації, ну, достатньо складно, але все-таки я би ставив би на те, що тут будуть докладені зусилля для, власне, локалізації цього успіху, що тут не буде таких бездумних контратак з наказом повернути, да, негайно втрачені позиції, от, а будуть діяти наші воїни розумно і обачно. Перепрошую, я маю уточнити щодо Табаївки. Офіційної інформації від Генерального штабу щойно подивилась, немає, але начальник Харківської обласної військової адміністрації Олексій Богубов казав про те, що зараз біля Табаївки точаться запеклі бої, де саме, знову ж таки, уточнення не було. Це просто для інформації. Я хотів запитати, от така тактика росіян, коли вони не сильно розраховують, можливо, навіть на лобові атаки. Бачимо, що, от, зокрема, під Авдіївкою, про це будемо теж потім говорити, їм так і не вдається захопити великі населені пункти, але потихеньку просуваються вперед. От така тактика росіян, якщо я правильно охарактеризував, звісно, цю ситуацію, про що вона свідчить? Та свідчить про те, що росіяни, як це нам не прикро було б визнавати, але вони вчаться. Вони враховують свій досвід. Вони вже від жовтня місяця фактично не вдаються до таких штурмів, як я їх говорю, вугледарських штурмів, коли великі групи бронетехніки кидали, да, на Вугледар. Пам'ятаєте, була там історія, вони і під Авдіївкою спочатку теж намагалися таким чином діяти. Велика група бронетехніки, яка швидко вибивалась нашими протитанковими засобами, і, відповідно, наступ цей захлинався. Тут вже і в районі Табаївки, наскільки можна судити, і в районі Авдіївки вони діють малими штурмовими групами, тактикою таких невеликих просувань, відтіснення, не прориву нашої оборони, але відтіснення наших воїнів на, скажімо так, більш віддалені тилові позиції, ну і в деяких випадках їм це вдається, на жаль. Пане Андрію, ну от тут не можу не згадати, ми вже починали протягом цієї години говорити на цю тему, що США розробляють новий план допомоги для України, про це пише видання Washington Post, і прописано фактично в цьому матеріалі, що цей план базуватиметься на обороні, а не на наступі. От з військової, з воєнної точки зору, в чому це буде відображатися, і які, можливо, нові можливості і загрози, на вашу думку, це створює для Збройних сил України? Бачите, для Збройних сил це, ну, не стільки критична загроза, скільки це загроза для України загалом. Оскільки будь-яке затягування війни, воно грає на руку росіянам, нашим ворогам. От. У них тупо більше ресурсів. Вони мають економіку з оборонними заводами, до яких ми поки що не до всіх можемо дістати, знищити. Вони спроможні нарощувати, да, власне, ось ці зусилля. У нас таких можливостей, ну, поки що менше. Робити? Тобто
Прошу. Що ж нам тоді робити? Ресурсів немає, людей в нас менше, ну це факт. А що робити? А отут добиватись і переконувати наших союзників в наданні якомога більшого обсягу, власне, ось цих ресурсів. Бо, ну, все-таки трохи нечесно дати 150 бойових машин піхоти, там, і сотню чи трошки більше сучасних танків, не дати зовсім бойової авіації, і сподіватися, що ми зможемо успішно зробити прорив в обороні однієї з найчисельніших, да, армій світу. Да? Тут, а потім, ой, нічого не вийшло у цих українців, нехай переходять до оборони. Так? Бо, угу. З'явились такі думки, ну, такі історії навіть в ЗМІ. Чи не створюються нам додаткові загрози, що озброєння більше нам ніхто не дасть? Ну, я маю на увазі більше, ніж обіцяно. Стільки, скільки нам треба. Так от, я вже колись цю тезу висловлював, не пам'ятаю тільки, чи в вашому ефірі, але повторю. Значить, ми маємо одну перевагу порівняно з Ізраїлем. Так. Цікаво, у нас є Рамштайн. Рамштайн. Ізраїль може покладатись на допомогу виключно Сполучених Штатів. Ми маємо можливість розраховувати на допомогу інших країн. Перед Новим роком рекордний пакет оголосила Німеччина, там зенітними ракетними комплексами, іншими відповідними засобами. Так? Ну, от. Велика Британія і інші країни. Звичайно, це не може повністю замістити американську воєнну допомогу, бо США все-таки найпотужніша демократична держава світу і просто найпотужніша держава. От. Але до певної міри допомогти нам протриматися, поки США вирішують ось ці власне питання свої внутріполітичні, так? Да? Пане Андрію, дуже сподіваємося, що дійсно вирішать вони ці питання і все ж таки військова допомога Україні буде в повному обсязі. Андрій Харук, професор Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, був з нами в ефірі.